Запрошую всіх займати місця. Вітаю всіх на зустрічі прем'єр-міністра Моравецького з президентом України Володимиром Зеленським. Запрошую до слова пана прем'єр-міністра. Шановні панове, шановний пане президенте, дуже дякую тобі за цю зустріч, за твій візит у Польщі. Декілька слів хочу сказати про наші домовленості і наш спільний погляд на те, що відбувається в Україні, на російську агресію, на виклики і можливості на розвиток у майбутньому. Початок російської агресії в Україні був шоком для громадської думки на Заході і лідерів Заходу, тому що Захід намагався своїм вимірюванням освоїти Росію. Але ми чудово знаємо, що може зробити Путін і що може зробити Кремль. Лех Качинський, президент Республіки Польща, попереджав нас про Путіна. Ми сьогодні спільно віддали честь пам'яті Леха Качинського. Він передбачив ще в Грузії цей трагічний, драматичний розвиток подій декілька років до атаки Росії і Кремля на Україну. Захід на це все дивився, посміхався і пропонував чергові оновлення політики в 2008 році, 2009 чергові оновлення пропонували, і потім знову нові відкриття, нові газопроводи, бізнес-проєктами в лапках. Це все призводило до війни, зміцнювало Москву, ослаблювало Захід і здатність України до самооборони. Нас, мою політичну групу, називали іменем русофобів, а це виявилось, що ми ПІС саме попереджали, що це загроза. 24 лютого минулого року цей підхід, це сприйняття Росії повністю вже було відмінено. Ми запустили поставки зброї, поставки амуніції. Мільйони жінок і дітей з України втікали до нас. Ми відкрили домівки свої і прийняли їм, допомогли їм. Коли західні лідери сперечалися, один чи два тижні вистоїть Україна, і вговорювали пана президента втікати з Києва, тоді разом із Ярославом Качинським і прем'єр-міністром Чехії ми поїхали в Київ як лідери Заходу, щоб підтримати наших українських друзів і показати, що таке солідарність. Немає свободи без солідарності. Так говорить наш великий Папа Римський 87-го року. І ці слова – це моральний компас для поляків. Тому від першого дня війни Польща стіною стала за Україну. А українці своєю кров'ю написали на барикадах чітко свою програму на майбутнє. Вони хочуть бути в НАТО, хочуть бути частиною ЄС. І Польща сильно підтримує ці прагнення, тому що ми знаємо, що коли Україна буде в НАТО, ми будемо більш безпечні, в більшій безпеці. Тому тут я звертаюся до ЄС, Європа, місце героїчного українського народу в НАТО і в ЄС. Це українські військові сьогодні своєю кров'ю, своїм величезним героїзмом доводять, вказують нам всім, що таке боротьба за незалежність і європейські цінності. Я хочу подякувати пану президенту Володимиру Зеленському усього серця і
подякувати українським військовим. Ви щит Польщі, щит для всієї Європи, і нехай вся Європа про це чує. Візит президента України – це також демонстрація подяки, тому що Польща – це справжня братня країна для України. І протягом цього року ми не лише наближуємо наші відносини, але можна сказати, що побудова мирного плану, економічного плану на майбутнє. Ми сьогодні сказали один до одного, обговорили один з одним про величезну кількість бажаючих польських компаній, які прагнуть взяти участь у відбудові України. Тому цей візит також дуже важливий. Тому що ми сьогодні укладаємо картину майбутньої Європи. Кремль і Путін, Москва хотіла завершення України. А сьогодні ми бачимо, що ця війна – це початок кінця для Росії, агресивної Росії, такої, яку ми знаємо. І початок зовсім нової Європи. Польща першою попереджала про Росію і перша підтримала Україну, і перша хоче брати участь в плані відбудови України, і я переконаний, що також ми підійдемо до цього разом із розрахунком за російські злочини. Ми не хочемо переплутати також мир із спокоєм, тому що деякі кажуть, що треба вже здатися, віддати території Росію. Немає вже мови про домовленості із цією лютою Росією, варварською Росією. Це від України залежить, що Україна визначить як прийнятні для неї умови миру, безпеки і того, чого ми всі бажаємо. Але це все залежить від України. Відповідальне майбутнє можна будувати лише на правді. І це стосується також наших народів. В нас були важкі моменти. І сьогодні в нас є шанс знову переписати цю історію і спирати її на правду. І про це ми також говорили з паном президентом Зеленським в моїй канцелярії про трагічні вбивства і як ми повинні тут боротися за правду і одержати згоду на ексгумацію. Ми знаємо, що в багатьох галузях Путін також свої стремління просуває. Ми будемо звертатись в Міжнародний олімпійський комітет, щоб російські спортсмени не брали участь у змаганнях. Варшава і Київ – це дві столиці свободи. І я вірю, що на цій прямій ми можемо побудувати нову архітектуру НАТО і ЄС. Польща готова бути лідером Європи. Ми говоримо про це з нашими партнерами на Західній Європі, з Сполученими Штатами, яким чином побудувати цю нову архітектуру безпеки. А візит президента Джо Байдена тут до Варшави і раніше до Києва підтвердив, що Польща – це якраз ворота цих трансатлантичних відносин. Польща також дуже цінує в цьому контексті роль Сполучених Штатів, але хочу також сказати, що Польща – предмет атак російських шпигунів, російських тролів, інтернет-ферм, фейк-ньюсів на всіх можливих рівнях. Наші служби 24 години на добу працюють, щоб протидіяти цьому. Ми розбили мережу російських агентів. Наші працівники працюють в багатьох напрямках, і ми про це також говорили. Бо Кремль
розраховує, напевно, що Польща і Україна посваряться. Про це їм, напевно, йдеться. Тому я також закликаю вас, мої співвітчизники, будьте уважні, будьте обережні, зважайте на цю руську вредну пропаганду. Не можна дозволити їм нас поділити. Сьогодні українські військові героїчно виборюють українську і нашу свободу. Прислів'я говорить, що друзі впізнаєш у біді. І на сьогоднішній день ми бачимо, що друзів можна знайти у боротьбі. І я також намагаюсь мобілізувати європейські держави, щоб вони допомагали Україні. Колись є західні лідери не чули цих загроз. Спочатку співпраця України і Польщі має особливий характер, але ми також не обійшли важкий темат, який пов'язаний із цією героїчною боротьбою і з проблемами, які в нас на польському ринку, з українським зерном, з українськими сільськогосподарськими товарами. Ми також про це говорили і запропонували один одному гарні рішення, які швидко будемо впроваджувати, тому що ці проблеми на сьогоднішній день багато викликають у нас труднощів. Отже, ми відкриваємо новий залізничний прикордонний перехід. Це також доказ нашої співпраці. І ще один такий драматичний момент, який викликає біль у серці у людей усіх на цьому світі. Урсула фон дер Лайн разом із президентом Зеленським і зі мною робимо все, що можливе, щоб повернути назад українських дітей, які були вивезені нелегально в Росію. Це жахлива ситуація. Ми робимо все можливе, щоб її вирішити. Україна купляє в нас амуніцію. І варто підкреслити, що те все, що ми передали, так як росомахи, які за нами тут стоять, три набори раків і крабів, які поїхали в Україну і там чудово працюють, це зброя, яка в майбутньому будуть важливою частиною української армії, тому що вони вже важливі для польської армії. Про пюруни ми також говорили, вони в майбутньому будуть дуже важливі і для Польщі, і для України. І дуже важлива тема – це відбудова України. Ми підписали вже перші договори про це. Це дуже важливе. Поляки знають, пане президенте, чудово, наскільки цінною є свобода і солідарність. Тому ми дуже сильно, міцно підтримуємо український народ, зокрема українських військових, у їхній боротьбі з російським агресором. Ставка тут – це не лише незалежність України, але також безпека усієї Європи та Польщі. Росія вже програла війну і боротьбу за українські душі. Я переконаний, що Росія також програє цю війну за Україну. А в кінці кінців, врешті-решт, програє в війні за домінування в нашому регіоні. Ми хочемо спокійно жити, нормально розвиватися, а я переконаний, що завдяки цій героїчній обороні України ми на крок ближче до цієї мети. 24 лютого ми зрозуміли, що це нова епоха почалась, початок кінця російського колоніалізму, імперіалізму,
і початок співпраці поміж Польщею та Україною. Ця війна наближила нас, і наша дружба буде фундаментом безпеки Центральної Європи на багато десятиліть або й довше. Україна вистоїть, Україна переможе. Нехай Бог допомагає українському народу, опікується ним і Польщею, нашою безпекою, нашою свободою і силою. Дуже дякую, пане прем'єр-міністр. Запрошую до виступу президента Зеленського. Міністр, дякую за ті слова, які зараз я почув, і за відповідні кроки, потужні кроки сильної людини, прем'єр-міністра Польщі, за те, що ти робив сам початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, незаконного вторгнення на нашу землю. Я вдячен тобі особисто за це. Шановні присутні, шановні журналісти, цей візит у Варшаву і всі наші переговори сьогодні, їх дійсно можна назвати переможними. Для мене це дуже важливо. Зараз після зустрічі з Матеушем, з паном прем'єр-міністром, я хотів би озвучити деякі деталі. Погоджено, новий дуже потрібний саме зараз дуже потрібний нашим воїнам оборонний пакет, які захищають дійсно свободу і незалежність не тільки України, Польщі, Європи, всього світу. І дуже важливо, щоб вони, які зараз в окопах на Сході, там де гаряче, які на півдні України, знали, що тут, у Варшаві, ми домовились про те, що дасть Україні і кожному і кожній з наших воїнів більше сили. Ця сила нам зараз дуже потрібна. Дуже потрібна. Я дякую за це. Особисто тобі ще раз, Матеуш. Причому я підкреслю, ми говоримо не лише про підтримку, але й про співпрацю. Це також для нас пріоритет, в тому числі в форматі закупівель. Те, що посилює оборонний потенціал і України, і потенціал Польщі. Сьогодні ми підписуємо документ про постачання польських БТР «Росомак», самохідних мінометів РАК, систем ППО, зокрема, дуже ефективних, як сказав прем'єр, і це правда, пирунів, і це правда, ви молодці, що виробляєте такий важливий продукт, який захищає українське життя, мігів та іншого озброєння, яке ми так потребуємо. Обговорили з нашими братами сьогодні створення спільних підприємств для виробництва озброєнь та боєприпасів. А попри все, оборонно-промисловий комплекс наших країн працюватиме дієво. Є також дуже предметні домовленості. Мені приємно констатувати, що наші попередні домовленості, зокрема львівські, вони вже виконані. І є очевидне польське лідерство в танковій коаліції. І польські танки вже на полі бою в Україні. І так само разом із союзниками ми маємо прийти до створення авіаційної коаліції на вищому рівні бойової авіації сучасним. Польські брати нас в цьому розуміють. Звичайно, встигли обговорити різні економічні, важливі інфраструктурні питання, розбудову і відбудову України. І ви знаєте, про це сказав вже прем'єр-міністр. Ми обговорювали питання щодо наших фермерів, польських фермерів і українських фермерів. Ми знайшли вихід. Я вважаю, що найближчі дні, тижні ми вирішимо остаточно всі питання, тому що не може бути будь-яких питань, будь-яких складнощів між такими близькими партнерами і реальними друзями, як Польща і Україна. Я дякую польському народу за досягнути ключове логістичне значення Польщі. Саме через ваші дороги і порти проходить допомога Україні з усього світу. Це військова допомога, це енергетична, це медична допомога. І окремо хочу вам подякувати за гуманітарну допомогу. І все це справді дуже серйозно, дуже важливо. Разом з Матеушем ми відзначили досягнення у співпраці між українською і польською залізницями, зокрема, відкриття нового залізничного сполучення Київ-Варшава через Рава-Руську.
очікуємо, що сполучення запрацює наповно вже найближчими місяцями. Підписано окремий документ про співпрацю у відбудові України. Впевнений, що наше відновлення допомагатиме розвитку і польського бізнесу, розвитку обох наших країн. Важливо, щоб економічне зростання, на яке ми разом працюємо, давало конкретне збільшення якісних робочих місць як в Україні, так і в Польщі. Ми в цьому дуже зацікавлені. Це дасть нам із Польщею ще й позитивний соціальний результат. Ми зацікавлені у максимальному залученні, ще раз це підкреслю, польського бізнесу в Україну. Я хочу зазначити для інвесторів потенційних, ми працюємо над мінімізацією воєнних ризиків для інвестицій. Говорили і про подальші кроки для зближення України та Європейського Союзу. Я дякую уряду Польщі за незмінну підтримку наших зусиль на шляху інтеграції до Європейського Союзу. І ще одне, що потребує максимальної уваги, шукаємо рішення, дійсно, як повернути українських діточок, які були силою викрадення і були депортовані російською, навіть федерацією, не можу сказати, нашим ворогам. Наші польські брати готові допомогти Україні у пошуці та повернення дітей наших рідних маленьких. І ми вдячні за спільну ініціативу Польщі та Єврокомісії щодо цього, щодо пошуку дітей і повернення, яких російська держава зло намагається позбавити родини, позбавити країни, сімейної і національної ідентичності. Дуже важливо, що і такій формі російської агресії, а форм у них багато, ми протистоїмо разом назавжди з Польщею, разом назавжди Україна і Польща. Дякую, Матеуш, ще раз дякую вам, Польща, дякую, народ Польщі за допомогу. Дякую, слава Україні. Дякую, пані прем'єрже, дякую, пані